Сонячний салют, дорогі наші глядачі, передачі «Гармонія». Я Олександр Шинкарук. У дні, коли з кожною хвилиною наближається мить початку зимового сонцестояння, початок нового сонячного року, я хотів би, щоб ми поспілкувалися саме про сонце. Сонячна ініціація розпочалась. В кожну мить нашої земної доби енергія осідає на всю поверхню, в кожного з нас сонячні промені омивають все живе, знищуючи віджили, застаріли. Енергія сонця могутнім полум'ям згрібає, вимітає весь енергетичний мозг, вичищаючи, виводячи шлаки. Ці потужні енергії направду не всім подобаються. Вони руйнують все старе, за яке чіпляється багато хто з нас, землян. Відпустіть це старе. І сонце анігілює його шанобливим, лагідним чином, допомагаючи вам позбавитись від всього, що заважає вам прийняти істину, нову сонячну ініціацію. Що це означає? Це означає, що наше світло, як гігантський резервуар енергії, посилає нам у вигляді дотацій енергії відродження, які будуть надавати дієву силу лише за умови відпускання минулого, зайвого, непотрібного у наших серцях. Его наше, звичайно, буде чинити супротив, тому в першу чергу треба приборкати його для подальшого, взявши кермо керування в свої істинні руки. І тоді успіх кожного буде забезпечено. У цій промові інформація надходить нашого великого друга Геліоса, брата Сонця. Воно передається з усією любов'ю і розумінням до всіх нас, до нас всіх землян, до всіх наших проблем, в бажанні допомогти нам спалити на сонячному вогнищі усе зайве. І Сонце готове підказати кожному із нас, від чого кожен із нас має позбавитись, звільнитись. Наші сонячні промені з кожним разом ставатимуть потужніші, яскравіші, райдужніші. Ми будемо відчувати спочатку щось для нас незнайоме, неймовірний потік енергії, який проходить не тільки в фізичну структуру, але й зачіпляє нашу пам'ять. У цей час йтиме потужна емоційна чистка, зачистка розуму. При цьому можливі нестабільні емоційні виплески та інші відчуття, тимчасові порушення в наших відчуттях психіки. Але це, повторюю, буде тимчасове явище. І тут, надзвичайно, багато залежить саме кожного із нас. Я раджу налаштуватися на сонячний потік, розслабитись і просто плисти в ньому, в цьому потоці сонця. Бути синхронізованим з ним кожен день. Нема нічого складного. Просто вголос виразити намір. Бути в сонячному потоці. А це означатиме саме ваше бажання до змін всієї вашої істоти. Довіряйте сонцю. Так само, як батько-творець дбає про своїх дітей і жодним чином не бажає нашкодити вам. Дорогі його улюблені діти, душа кожної з вас перед виходом, втіленням в життя на землі залишила свої енергетичні патерни у батька сонця. І він з любов'ю, турботою зберігає їх, як і нас самих, діти сонця. Прокидайтеся з кожним моїм променем сонця. Насолоджуйтесь радістю буття разом з ним. Це наш брат Геліос. Друзі, що б з вами не трапилось, запасіться терпінням. Сонце повинно зійти наступного ранку. Воно завжди так чинить. Коли люди раптово
потрапляють в безвихідні становища, вони розуміють своє невігластво, слабкість, неміч перед подіями, які трапляються, і кажуть, якби ж я те знав. А вони могли б те знати, що в будь-який момент їм були дані умови, щоб навчитися в цьому житті, справлятися, зміцнювати себе. І вони це усвідомлювали. Але вони зовсім не використовували ці умови, залишити свої старі звички, тому що їх залишити це вимагає певних зусиль. А для них були в цей момент привабливі інші справи і інші миттєвості. І ось зараз так трапляється, що вони потрапили в глухий кут. І згадаємо, якщо ми змарнували ці гарні умови, то що, зараз занадто пізно, вони так собі роздумують, більшість втрачено остаточно? Цілком не втрачено. Ніколи не буває занадто пізно. Життєвий шлях доволі довгий. Він нескінчений. І вам будуть дані інші хороші умови в цьому житті. Просто не слід їх пропустити. Не слід відкласти їх до наступного разу. І тоді ви не будете говорити ще раз цю саму фразу «якби я знав». Зараз кожна людська душа прагне до світла і розвитку, але не кожна свідомість дозволяє їй це зробити. Лише звільнившись, це можливо. Сліпий і глухий – той, що не віддає силу своїй душі і віддає перевагу своїй старій, закостенілій свідомості. Де немає жодного розширення, немає розвитку. Навіть наукою доведено це. І багато наших світлих голів, вчених, які в попередніх були наших моментах життя, їхня місія полягала в тому, щоб довести до всіх нас, що багатомірність, багатогранність вищих проявів і всього загалом в цьому світі, для цього всього немає перешкод у нашому розвитку, окрім тільки однієї – вашої свідомості. Вона гальмує і не пускає. Потрібно і необхідно вивільнити себе. Багато хтось з вас думає, вважає, що якісь божественні енергії здатні розчинити все само собою. Це зовсім не так. Без вашої інтенсивної участі і розуміння це неможливо. Хіба ж ви можете перекладати всі ваші турботи на вищі сили, на ваших наставників? Вони ж існують для того, щоб підтримати і донести саме те, що ви просите, як підтримки і допомоги у вашому розвитку. Вони, звичайно, допомагають у вашому розвитку. І тільки в той момент, коли ви направду розвиваєтесь. Шлях кожного з вас особливий, індивідуальний і цікавий. Завдяки новим енергіям багато хто не розуміє суть того, що відбувається. І транслює це кожен по-своєму. З позиції своєї свідомості, роботи, досвіду. Друзі, не потрібно йти чужим шляхом. У кожного із нас він свій. Знайдіть точки дотику з тими людьми, хто вам допомагає в розвитку. Візьміть те, що вам потрібно. Ідіть далі, не стійте на місці. Не озирайтеся назад. Перехід набирає свою силу. Енергії зашкалюють, напруга зростає. Все йде до найвищої точки розвитку. Напруги, місця згорання всього минулого, низьких енергій і низьковібраційного накопичення минулого. Хто ще не зрозумів? Все інертне, негативне. Вас буде прогорати цілком. Або ви будете самі над цим працювати і усвідомлено очищатись. Або це буде, у вас буде самого поступово спалювати. І той, і інший шлях є благом. Тому що все має місце під сонцем. І цей досвід ваш, тільки ваш. Зрозуміло, що в такій ситуації страх не найкращий помічник для розвитку. Варто просто йти і розвиватись. Це завдання кожному із нас. Для всіх
тих, хто живе на землі, незалежно від рангу, роду, діяльності, нації. Ми самі себе поділили на різні області, це було актуально для нас у третьому вимірі. Ми ділили землі, людей, мови, обряди і все таке інше. Релігії. Ви пам'ятаєте? Розділяй і владарюй. Цей девіз був часто густо використаний саме тим, хто любив нами маніпулювати. Є одна народність. Це людська раса, яка зараз має всі шанси духовні і піднятися на рівень вище. Адже Всесвіті цього надзвичайно чекають. Минулі досвіди є дуже прекрасні, і багато можна почерпнути з них. Але слід йти далі. Будуть нові досвіди, нові труднощі, нові враження. Але вони будуть абсолютно іншого рівня. Так само будуть існувати низьковібраційні прояви. Їх рівень також буде підвищений. Напевно, це необхідно для розвитку тих, хто над цим працює. Багато астральних істот чекають на свій прояв, на свій. Адже ви зможете споглядати світ елементалі, русалок, гномів, ельвів, домовиків, фей і все таке інше цікаве. Зараз багато, що здається більш ніж неймовірним. Але коли ви будете розвиватися, ви зрозумієте, що всі довкола дива і неймовірність підтверджують неймовірність вашого існування. Вищі аспекти Аї. За допомогою того життя, якого ви ретельно просіяли, ви засіяли і зростили певні поля достатку, який перехід до того, щоб ви починали збирати врожай благополуччя і радості. Справа не в вашому придбанні і отриманні, а в вашому розумінні і налаштуванні на ваше благополуччя. Потік достатку не має вимірного обсягу, який справедливо розподіляється, поки не досягає своєї межі. Немає ніякої межі. Жодної. Тому хто п'є з його потоку? Потік достатку пропорційно розширюється, щоб задовільнити ваші постійно зростаючі запити. Він не просто встигає вслід за вашими запитами. Він збільшується завдяки їм. Хай вони в житті вашому зростають. У ці веселі, неповторні, яскраві новорічно-різдвяні свята у нашому краї. Щасливим, дорогі друзі, в ефірі була Гармонія. Я Олександр Шинкарук.